Коли я призвався, всі ми знали Тернопіль, 44-та бригада. І тут наш воєнком говорить, формують 45-ту. У 45-й бригаді то від першого дня війни прийшов на воєнкомат, щоб піти захищати державу. І дотепер. В цю бригаду я попав з самого початку. «27 лютого я був захований, 22-го року. Це вже пішов другий рік, і що я можу сказати? Зразу ми всі такі були не в розумінні, не знали, де ми знаходимося, і ким ми будемо, і що ми будемо робити, хоча ми розуміли, що це артилерія. Утворені під час війни, ми розгорнулися і вступали в бій під час її найгарячішої фази. Тоді ми мали невеликий досвід та величезне бажання нищити ворога. Такий потенціал, як є в нашому підрозділі, я би хотів, напевно, побажати кожному підрозділі Збройних сил України. Хлопці злагоджені, хлопці знають свою роботу. Кожен вносить внесок в нашу перемогу. В цій бригаді кожен виконує свою задачу. Це саме головне. Бо є командири, які думають про те, щоб все працювало. Як кожен буде виконувати своє завдання якісно і відповідально, і думати саме перше про своїх товаришів, а не про себе, тоді переможемо. Такий колектив, якби його так зібрали якось так, я не знаю, як так трапилось, але зібрали той колектив, який хочеться тут бути. Ти знаходишся як вдома. Всі один за одного ми тягнемо, один одному ми допомагаємо, один одного ми розуміємо. То ми є одна сім'я. Ми є одне ціле. Нас мусять працювати усі. Коли одна ланка не працює, тоді ламається все. Тому ми працюємо дружно, злагоджено і до перемоги. Незламності духу, тому що він нам ще потрібен. Тому що ще потрібно добити ворога, вигнати з нашої землі. Працювати треба стільки, скільки буде потрібно. Ми знаємо, що хто крім нас, Україна потребує таких людей, які рвуть до перемоги, а не кажуть, хай хтось зробить інший. Тому ми і тут, ми прийшли сюди по своїй волі, і ми будемо боронити цю країну до останнього. Тут всі ходять і дивляться, як зробити краще. Всі хочуть, щоб було краще. Бо кожен хоче вбити москаля, тому все добре. Буду служив, скільки треба, бо треба, бо то, що нам треба захищати, треба орків виганяти. Якщо ми почнемо всі драпати додому, то орки нас будуть доганяти. А якщо ми всі повернемося в їхню сторону, то повірте мені, що побіда буде за нами. То є правда, бо Бог з нами, Бог все видить. При здоровому розумі дійти нам до кінця, перебороти то зло, яке зазіхнуло на нашу землю. Так і працюю всіма силами, всіма можливими засобами. Наближаємо перемогу, стараємося, як можемо, і будемо працювати до повної перемоги. Наша честь, наша вірність. Ми хочемо мати свою країну, жити в своїй вільній країні. Це саме головне для нас. День бригади. Вітаємо побратимів, вітаємо наше командування. Дорогі побратими, дякуємо всім за роботу, яку ми виконуємо. За сприяння, підтримку волонтерам. Усім українцям, які також вносять свій вклад в нашу перемогу. Я хочу подякувати всім, хто зі мною служить, хто підтримує, на кого можна покластись, на бойових товаришів, на 45-ту бригаду. Не побоюсь цього слова, я вас всіх щиро люблю, як колектив. Приємно працювати в такій бригаді і служити народу України. Мені тут подобається служити. Ти тут є людиною, що тебе тут поважають, і твоє слово має якийсь сенс і якусь важливість. І дякуючи вашій роботі,
про нашу бригаду знає вся Україна. Іменно в вашій роботі. Дякую усім, що я маю за честь служити із вами і боронити наш край. Дякую. Дякую вам за службу, в якій я проходжу разом з вами. Щиро вітаю вас з днем народження нашої бригади. Щоб всі повернулися щасливо, здорові до рідного дому, до своєї роботи, яку виконували в мирному життю. Щоб кожен повернувся до своєї сім'ї, живий, здоровий. Святимо, хлопці! Разом до перемоги! Слава Україні!